Знервованість, переляк, стрес. Знову стиснилась. Щось серце погано. Тримай Корвалмет. Корвалмет. Швидка допомога вашому серцю. Друзья, всем привет. И сейчас поговорим, к сожалению, о предателях Украины. Эти твари есть, и они хуже врагов. Будем сейчас говорить о народном депутате Артеме Дмитруке. Там беглеце в Лондон, который теперь из Лондона раздает интервью российской пропаганде. В общем, позор и ужас. Ничему судьба Киева людей не учит. Сейчас расскажу вам об этом обо всем подробно. Не забудьте подписаться на канал, жмите кнопку лайк, палец вверх, комментируйте то, что я сейчас вам расскажу. Итак, друзья, Артем Дмитрук, это депутат от «Слуги народа». Кстати, обратите внимание, все это вот Ковалев, которого уничтожила украинская разведка, который в открытую перешел на сторону врага, херсонский депутат от «Слуги народа», Дубинский, которого обвиняет украинские правоохранительные органы в работе на Россию, «Слуга народа», который сидит, ну вот Дмитрук, который как-то сбежал и просочился через границу, когда к нему возникли вопросы «Слуга народа». В общем, ну, сбежал он в Лондон, да, и в Лондоне сидит, и, похоже, неплохо себя чувствует, да еще и дает интервью российской пропаганде. Дал интервью он Russia Today, позор, и наговорил, ну, честно говоря, там, стрекороба, давайте, значит, с каждой госструктуры в офис Зеленского ежемесячно везут десятки миллионов долларов. Смотрите, сразу тут скажу, есть ли коррупция в Украине? Однозначно есть. И может быть такое, что везут. Так, к сожалению, очень явно действительно есть коррупционная пирамида в стране. И вся она уходит туда, на самый верх. Это правда. Только все это рассказывает Russia Today. Ну, я молчу про то, что там Россия это вообще и коррупция это равнозначные слова. Но мы же понимаем, как это все, да, преподносится и как это использовано против Украины. Какой позор. Операция ВСУ в Курской области это исключительно тупые, дурацкие, неправильные амбиции Зеленского. Там идут наши ребята, сражаются за Украину, гибнут, а этот подонок, который народный депутат Украины как бы представляет, значит, их вот так вот полощет. И все это, конечно, уникально. Еще раз, «Слуга народа», Зеленский, как вы, где вы их набирали? Всех, конечно, Зеленский сотоварищи, где вы набрали все вот этот мусор, который теперь вас же еще и поносит. Война на Украине укрепила и удерживает геноцид Зеленского по отношению ко всему украинскому народу. То есть это уже не Путин ведет геноцид, а значит это, собственно, украинская власть. Ну, где-то все это мы слышали. Еще он сказал, что в 22-м году его дважды пытались убить, после чего его похитили и пытали в подвалах СБУ. Но тут он что-то молчал об этом и ходил, себя прекрасно чувствовал. Оказывается, его пытали. Меня пытали, но я им ничего не сказал. Дальше, тут Дмитрук еще вылез, значит, со своим поддержкой депутату Евгению Шевченко. Значит, теперь напомню еще один, тоже, кстати, «Слуга народа», депутат Евгений Шевченко, избирался от «Слуги народа». Тот самый, который ездил к Лукашенко и рассказывал, какой батька молодец, до полномасштабного вторжения, когда из Белоруссии пришли нас убивать. Потом нам сказали, что Шевченко на самом деле был агентом и ГУР. И что это вообще чуть ли не агент ГУР. И это он не просто так ездил к Лукашенко. Но теперь Шевченко уже пишет новые письма. Теперь он пишет письмо Трампу, чтобы тот заставил Зеленского прекратить войну. Не Путина. Внимание. И опять, значит, там, а сейчас он вышел что, с инициативой, что вернуть всех депутатов в сессионный зал. Нестора Шуфрича, который, ну, предатель и подонок. Значит, Дубинского, Дмитрука вернуть, и Арестовича, и еще кого-то. И этому очень обрадовался Дмитрук, пишет, вот Шевченко молодец, смотрите его пост. И Шария еще верните. Всех их вернуть, вас всех надо вернуть. Только не в зал Верховной Рады, а в тюрьму. Это правда, на это вы все заслужили. Так и у меня еще вопрос по Шевченко, так как так он, нас что я запутался, он уже не двойной агент, а тройной агент. Сначала мы видели, как он ездит к Лукашенко, который тогда был подонком и перед полномасштабным вторжением, а после него преступник против Украины. Но нам сказали, что это потом, значит, что это якобы он делал для ГУРа. А теперь он для кого пишет письмо Трампу и предлагает вернуть Шуфрича и прочее. Там что-то уже и ГУР наш запутался, и наша власть, кто там есть кто. Мы что-то уже не понимаем вообще.
И Дмитрук, который кричит: да, супер, давайте, значит, Евгения Шевченко. Ну и чтобы вы просто понимали, что несет Дмитрук в интервью и другим пропагандистам, я вам дам два фрагмента. Первый, и тут тоже очень перекликается, он говорит о том, что Лукашенко надо идти опять и с белорусами, без всякого Запада, через белорусов договариваться с Россией. Шевченко, Дмитрук, Лукашенко... Боже мой, это просто этот... И, ну, в общем, послушайте. Было бы отлично, чтобы в этом вопросе, как и в Минске, участвовал Лукашенко. Была бы встреча представителей Украины, я не говорю уже лидеров, потому что вопрос очень многогранный, и, возможно, у меня есть мнение по этому поводу, как оно может произойти, да? Представители Украины, представители Беларуси, как посредника, представители России. И решение этого вопроса таким образом, чтобы, извините, мы и так... А дальше фрагмент, которым он даже не может войной, то есть вот он уже просто путинским языком говорит, он не может сказать слово «война» в Украине. Вот, ну, та ситуация. Эти ситуации, послушайте. Победа Трампа — это будет заключающий пазл, который именно сложит эту ситуацию, после которой нужно будет встречаться и принимать решение по урегулированию вопроса, скажем так, не называя это ни конфликтом, ни войной, вопроса в Украине. Здесь очень важно отметить. Каких же мразей понабирал слуга народа в Верховную Раду, вот этих всех деятелей, которые сегодня, ну, просто предатели, просто предатели. Честно говоря, слов нет. И сколько их еще таких, это уже вскрывшиеся консервы, а сколько еще таких не вскрывшихся сидит. Просто катастрофа. Правда, хуже московских вошей, тики у власти украинских гниды. Це точно. Друзья, держим строй. Незламна країна, незламні українці. Повертаємося до марафону. Навколо України зараз відбувається багато цікавих подій. У Сполучених Штатах формується нова адміністрація. Туди приходять нові люди. Хто вони? З якими ідеями будуть допомагати, власне, Дональду Трампу керувати країною? Чи є місце у їхній вертикалі цінностей і вподобань Україна? Будемо зараз про це говорити з Олегом Саакяном, політологом і керівником платформи «Єдиний координаційний центр». Пане Олеже, радий вас бачити. Доброго дня. Навзаєм, вітаю. Отже, у Сполучених Штатах формується нова адміністрація. Бачимо нових людей, які призначає Дональд Трамп. Там уже і військові, і ветерани, і підприємці, і нацгвардійці, і навіть телеведучі. Всіх потрошку. Ми можемо видихати спокійно вже, от, ну, з думкою, що нас пронесло, отже, нібито серед цих людей немає таких явних антиукраїністів. Чи все ж таки ми, ну, що називається, хочемо вірити в краще і закриваємо очі на ці призначення, розуміючи, що, ну, от, власне, від нас нічого вже не залежить? Ну, я не думаю, що ми зараз бажання за дійсне видаємо, оскільки все ж таки прізвища на поверхні, біографії їх також, тому все ж таки ми можемо десь хоча б трішечки, але... З оптимізмом подивитися на ситуацію. Звісно, відповідаючи прямо, чи нас вже пронесло? Ні. Ризики залишаються, і вони великі, але перші кроки Трампа поки вціляють надію, оскільки з усього спектру можливих кроків від поганих до хороших, на сьогоднішній день ключові всі лежать в площині хороших для України. І кадрові призначення. Можна подивитися прізвища того ж Рубіо, того ж Волца. Це люди, які послідовно підтримують Україну. Якщо подивитися альтернативи, хто з команди претендував і на радника з питань зовнішньої політики безпеки, умовно нового Салівана, і на держсекретаря, то ми побачимо, що всі альтернативи були значно гіршими. А ці виглядають не просто кращими, ніж всі інші, але й самі по собі є хорошими кандидатурами, послідовними свої підтримці України, антиросійськими, в чому вони послідовними були ще більше, і людьми, які здатні приймати рішучі рішення, тобто які не ховалися зазвичай за загальними словами, розпливчатими формулюваннями, а ті, хто навіть... Коли не подобалось це іншим, не подобалось навіть колегам і партнерам по республіканській партії, тим не менш, говорили в лоба. До речі, з приводу Рубіо подейкують американські інсайдери, що він і з Трампом має манеру говорити достатньо прямо. І цим завоював певну прихильність з боку Трампа, що він один з небагатьох в оточенні, хто каже ні, хто висловлює свою думку, але при цьому вміє аргументувати так, як це зрозуміло Трампу. Тому така людина в держсекретарі для нас точно хороша. По дзвінку з Путіним ми бачимо, що інтрига тримається, але судячи з багатьох індикаторів, дзвінка таки не відбулося.
І принаймні, навіть якщо ми візьмемо цю комунікацію, яка відбувалася, то то, як вона відбувається, говорить про те, що тут також зради не відбулося, особливо на тлі кадрових призначень. По розмові з Зеленським, чудово, що вона відбулася. По перших розмовах з лідерами, якими говорив Трамп, можемо подивитися список, також жодної зради. Там немає навіть Орбана, з яким би вони сиділи би годинами, спілкувалися. Там немає когось з тих, кого Трамп так любить називати моїми хорошими друзями. Але там є ті, хто називаються партнерами і союзниками Сполучених Штатів. Є Франція, є Україна, є Ізраїль, Індія, Південна Корея. Тобто список країн якраз там, де зараз найнапруженіші точки геополітичні і плюс постійні послідовні партнери по цей бік океану. Тому ключове, що зараз можемо підбити підсумок. Поки що всі рішення, які приймаються, лежать в коридорі хороших для нас. І ключове, вони свідчать про те, що Трамп формує не команду улесливих по відношенню до Росії, не тільки по відношенню до Китаю, а яструбів. І це точно для нас в плюс. Тобто динаміка формування команди говорить про те, що він не буде ізоляціоністом в зовнішній політиці і точно не готовий виставляти Сполучені Штати слабкими. Ну, для американців тут погана новина. Це означає, що всю ізоляціоністську весь порядок денний ізоляціоністки він буде відігрувати на внутрішній політиці. Тобто це жорсткі антимігрантська політика, це депортації, це кордон, це крокодили і все інше класика жанру його передвиборчих обіцянок. І тут всередині для американців буде непереливка. Але на зовнішній арені Трамп не буде ізоляціоністом. Ну, те, що стосується продовження політики Сполучених Штатів, от зараз буде зустріч, ну, принаймні, анонсувалася зустріч Дональда Трампа і Джо Байдена в овальному кабінеті. Вони мали там поспілкуватися про передачу влади, проговорити там події на Близькому Сході, війну в Україні, там взаємини з партнерами. От на ваш погляд, якою може бути ця зустріч двох антагоністів, які так от не соромилися один одного, не те, що нищівно критикувати, а просто знищувати під час виборчої кампанії? Чи вдасться з'явитися іскрі, щоб направду все відбулося, ну, тихо, мирно, ну, і для нас більш-менш спокійно теж, зокрема, ну, тому що йтиметься про підтримку України? Не було щастя, де нещастя допомогло. Те, що республіканці буквально знищили електоральну демократію, взяли всі штати, що коливалися, всі сім, взяли всі місця, фактично, які тільки можна було розраховувати, виграли в одні ворота і по парламенту, і палаті представників і сенату. Це фактично зараз вігнало в шок демократів і навпаки створило хвилю піднесення у республіканців. І тому транзит зараз відбувається взагалі безшовно. Ми бачимо, що ніяких акцій протесту, нічого. Всі ризики від обрання Трампа, вони будуть розкриватися зараз в процесі, у вигляді інституційної кризи. Вже інформація, що в Пентагоні задумується, як бути, якщо Трамп буде давати незаконні накази, що робити з цим. Зараз призначення цілої низки бізнесменів на посади таких собі тіньових міністрів, фактично, і контролерів за міністерствами, створення дублюючих вертикалей, такого собі підвищеного ручного контролю. Все це буде створювати серйозні проблеми і виклики для функціональності американської системи. Але сам транзит політичної частини буде відбуватися достатньо безшовно. І думаю, що розмова з Байденом нас здивує якраз тим, наскільки цивілізовано буде передано владу. Зрештою, і Трамп свого часу також Байдену її передавав. Вони не перший раз зустрінуться за цим столом, просто тепер вони знаходитимуться по зворотні боки від нього, змінюються місцями. Але нічого нового для них. Це ж не два кандидати зараз зустрінуться, а Байден, який іде з політичної кар'єри, я не думаю, що в нього є бажання ще раз балотуватися на наступних виборах, тобто ділити нічого, і це розуміють обидва, і Трамп, і Байден. Тому я думаю, що він навпаки зараз буде достатньо спокійним і настановливим по Трампу. І Трамп розуміє, що перед ним ніякої загрози, перед ним супротивник, якого він переміг, і який вже не буде для нього його опонентом, скажімо, на майбутніх виборах. Я думаю, тут це буде добре. Про що говоритимуть? Про перше, не саботування зараз рішень Байдена. Байден, очевидно, буде частину своїх рішень зараз скоординовувати з Трампом, з тим, щоб Трамп не виходив і наступний день не казав або через півгодини, що а от я прийду в овальний кабінет і відміню це рішення.
Бо таким чином не Байден зараз стане кульгавою качкою, а Сполучені Штати. Нащо воно потрібно? Ані Трампу, ані Байдену. А по-друге, будуть говорити про кадрову політику, про те, хто з чиновників як залишиться. Я думаю, що Байден переконуватиме Трампа все ж таки не палити одразу напалмом все навколо себе. Наскільки вдасться, дуже сумніваюся, але думаю, що це буде частиною порядку денного. Ну і звісно, це питання безпеки на вулицях американських, скажімо, і можливостей зараз по окремим штатам, все ж таки, де там ще по виборам парламентським, скажімо, не все визначено до кінця, то можуть бути якісь заворушення, можуть бути якісь протести, і щоб вони виступали суголосно в цьому. Я думаю, що Байден буде говорити з Трампом з позиції «America is first», перш за все Америка. Ну тоді за таких обставин, якщо республіканці виграли парламентські вибори, фактично Сенат, Конгрес, їхній генеральний прокурор вже написав нібито заяву на звільнення, щоб не чекати, коли Трамп її сам за вухо виведе з кабінету. Фактично вся вертикаль влади в руках, в одних руках. Тоді оця американська система противаги і стримувань, як вона може працювати за таких обставин? Чи буде тоді вона ефективною взагалі, присутньою як така? Буде присутньою, але не буде ефективною тією мірою, як цього очікували б. В Сполучених Штатах приходить власна монобільшість. Приходять власні представники неполітичного класу до політики. Буде вводитись режим більшого ручного керування. При цьому інституційних постійних патових ситуацій вилок, де хороших рішень не буде. Постійного провокування напруження між в цілому політичним естеблішментом і репрезентацією в політикумі. Але не треба забувати, що, по-перше, в Сполучених Штатах дві партії сталі. І республіканці перемогли на виборах. Не трампісти виключно, а республіканці. І тому є частина республіканської партії, яка не підконтрольна Трампу, а є частина, яка прийшла, звісно, з демонстрацією лояльності Трампу, але з моменту потрапляння до Палати представників вони вже нічого не винні. Ну і до Сенату. Але в Сенаті ще цікавіше. Там проміжкові вибори відбуваються кожні два роки, обираються до третини. Третина Сенату. Просто цьогоріч, наприклад, 34, потім два рази підряд буде по 33 сенатори. Всього Сенат – це 100 сенаторів. І таким чином проміжкові результати, скажімо, політики Трампа і можливість втратити контроль за однією з палат буде вже за два роки. Це також один з запобіжників. Тому, перш за все, всередині партії зараз піднімуть голову ті, хто є центристами, назвемо класичними республіканцями, не радикалами з числа трампістів. В них з'явиться простір для того, щоб заявити свою суб'єктність. І друге, це інституційні певні механізми парламентські. По іншим інституціям, все ж таки судова гілка влади в Сполучених Штатах працює. Так, до неї також є критичні зауваги, також періодично і за американські суди стає соромно, наприклад, коли вони приймають рішення по Маску і по його так званій лотереї. Але тим не менше, все ж таки американське правосуддя відрізняється від нашого і сталість його більша. Тому і тут будуть певні запобіжники. Тому у їх випадку, скоріше, ключовим ризиком є не зловживання і наслідки їх, скільки спроби і наслідки вигляді інституційного паралічу у наслідок такого зловживання. Те, що ми бачили з Конгресом на півроку, це фактично репетиція і певний прообраз того, що ми можемо мати по іншим інституціях. Ну, як ми? Американці можуть мати по своїх інституціях в Сполучених Штатах таке блокування. Мінфіну, Держдепу, інше. Для нас, звісно, це буде вкрай неприємно. В деяких моментах може бути навіть дуже боляче. Але при цьому це проблеми внутрішніх Сполучених Штатів, і, на жаль, на них ми повпливати прямо не можемо. На тлі цих виборів почалися знову розмови. Вже бачу на деяких поважних виданнях вже навіть аналітику від міжнародних експертів про те, що можлива зміна посла України в Сполучених Штатах Оксани Маркарової. Наскільки взагалі ефективно це може бути, якщо Маркарова довгий час була доволі продуктивним послом і, як на мене, домагалася часто майже неможливих речей? На жаль, але зараз це єдине можливе рішення, тому що саме через те, що пані Маркарова була достатньо ефективною. Вона прямо асоціюється з адміністрацією демократів після того, як
Джонсон, американський, фактично чорну мітку їй дав, і йому треба було визначити ЦАПа від Бувайла, хто винен в усіх бідах на українському напрямку. Ясно, що звинуватити українську владу він не міг, але при цьому треба було продемонструвати лояльність команді Трампа. І пані Маркарова стала громовідводом для всього гніву, який тоді був в частині республіканців, трампістів, з якими він хотів, з чиїми настроєм він хотів заграти. І тому наразі збереження пані Маркарової сприймалося би як неповага і як демонстрація цієї неповаги наочна, з тим, що змушують фактично зустрічатися з українським послом, по якому, ну, повели себе не дуже красиво. Це такий собі був би постійний докір і Джонсону, на що нам то потрібно. Тим паче, що в американській традиції також посли є не тільки кадровими, але значна частина є політичними призначенцями. Зараз Трамп, до речі, проводить на посади послів частину людей взагалі без дипломатичного досвіду. І, до речі, пані Маркарова так само прийшла не з кадрових дипломатів на посаду посла в Сполучених Штатах. І тому в американському випадку таке відзив послів є нормальною практикою. Те саме роблять і Сполучені Штати в різних країнах, коли змінюються уряди і президенти. В залежності від країни, хто є очільником держави, вони часто відзивають діючого посла і призначають нового вже під нову адміністрацію, того, хто зможе налагодити з ними відносини. Тим паче, що третій момент, при всій повазі до пані Маркарової, але все ж таки в ситуації з Трампом очевидно, що потрібні інші компетенції, ніж як з Байденом. Цілком вигідно, що вона могла би впоратися чудово з цим, але ну не з тим, скажімо, реноме. І цілком вигідно, що навіть елементи успішності з Байденом і її фаховості в тому напрямку зараз могли би заважати. Бо з Трампом тут потрібно когось політично важковагового і при цьому людину, яка вміє дуже просто на пальцях працювати з поясненням інтересу і вигоди. Бо Трамп мислить угодами, а угоди передбачають завжди вигоду. З ним потрібно починати розмову не з «дай», не з «потрібно», а з іншого. «Тримай, привіз вам, надали вам». Те, що вам вигідно. Ну, цікаво тоді, як захопитися в цій ситуації завоюванням любові до республіканців в черговий раз, щоб не наступити на граблі оці, тому що завойовуємо республіканців, відштовхуємо себе демократів. Щоб зберегти оцю двопартійну спрямованість, якою ми завжди, ну, власне, були, це був нашим коником, ну, принаймні, до всіх цих подій. З появою Трампа і трампістів я би не говорив би про двопартійну підтримку. Для нас така ціль робоча, як на мене, це півтора партійна підтримка. Республіканці мінус трампісти, демократи мінус їх радикально ліве крило. І таким чином виходить десь півтори повноцінних партії. І відсотків 90 умовно демократів, відсотків 60 республіканців. І це робоча і цілком собі виконувана задача. Тут потрібно працювати як з окремими парламентарями американськими, так зі спонсорами партійними, звісно, з лідерами думок всередині партії і з медійними, і зірковими лідерами думок, які працюють з обома політичними силами або є, скажімо, персонами, які асоціюються з ними. Необхідно працювати широким забралом дипломатичним, не тільки формальною, але і бізнес-дипломатією, культурною дипломатією, релігійною, що дуже важливо саме в розрізі республіканців. І тут ми бачили вже фактор протестантських церков, зокрема тоді з розблокуванням голосування в Конгресі по грошах для України, також по каналам, скажімо, комунікації. Треба підключати європейських консерваторів для роботи з Трампом. В нас є ціла низка друзів і союзників, які мають хорошу входжість до Трампа. Сам, в принципі, момент того, що одна з перших розмов в першій сімці тих, з ким поговорив Трамп, був Зеленський, це також дуже хороший сигнал. Відповідно, канали комунікації офісу створені з Трампом. Тепер треба ще розширювати, скажімо, кількість їх і можливість формувати цей порядок денний. Не тільки концентруватися на дипломатії перших осіб, хоча з Трампом це якраз є найважливіше. План перемоги, який відвезли, я думаю, що він своє ще зіграє, і як би він дивно не виглядав всередині України, це все ж таки хороший інструмент назовні, бо в ньому було якраз оці два пункти, чисто по-трампівськи примітивні, але при цьому дуже дієві саме в його логіці. А ресурси,
Або вони дістаються Заходу, або вони дістаються Китаю, Росії, вони знають, що робити з українськими наторами. І я певен, що в розмові першій це мало підійматися, і Маск, який стояв поруч, він чудово знає, що таке літієві поклади, і яка їх значимість для світового виробництва і розвитку сучасного високотехнологічних ланцюжків виробничих. Тому я думаю, що для нього це дуже конкретні аргументи, для Трампа і для Маска перш за все. І війська. Можливість потім зняти частину тягаря з Сполучених Штатів. Наскільки це реалістично з військами? Ну, це перспектива не завтрашнього дня, в майбутньому. Це, скоріше, на сьогоднішній день виглядає як якась напівефемерна ідея. Але для Трампа вона є частиною рішення його сьогоднішніх задач. Це от два інструменти, які він може покласти на стіл і сказати, це частина того, як зробити Америку знов величною. От в такому розрізі з ними потрібно спілкуватися, говорити його мовою, пояснюючи, що йому вигідно і конкретно даючи це в руки. Тут важливо підключати і опозицію, тому що у опозиції є хороші контакти по парламентарям американським. Нам потрібно зараз інтерес український. Є, наприклад, вже згадуваний Уолс, який зараз призначається новим Саліваном, який є відставником, військовим ветераном, зеленим беретом. І очевидно, що з ним потрібно, щоб говорив хтось його ж мовою. З українського боку є в політиці такі, є парламентарі опозиційні, які мають бойовий досвід. Роман Костенко, наприклад. Також зі спецслужб. От так, абсолютно. Я просто зараз свідомо не називаю прізвища, тому що їх можна одного серед трьох в парламенті, в принципі, знайти подібних. Можна знайти серед міністрів відставних, хто є подібні. Можна знайти серед тих, хто в дипломатичній службі був і воював, і воює. Тобто треба шукати зараз і подібні типажі, і подібні досвіди. Один з прикладів – це коли активно в українську дипломатію включилися пілоти для отримання F-16 свого часу. Частини з них, на жаль, вже немає в живих. І вони тоді на пальцях просто пояснювали, і їх питали американські парламентарі, які також з авіації військової. Ну, а як веде себе машина? А як от міг? А як з цим? А як то? І своєю пташинною мовою вони сиділи по цілими годинами, фактично, там хвилинами-годинами обговорювали оці от деталі технічні, в них з'являлася емоційна прив'язка. Так само, як по інших сферах. Потрібно працювати з цим. Нам потрібно на всіх рівнях використовувати всі можливі канали зараз безвідносно навіть там, до політичних вподобань або внутрішньополітичної боротьби. Найближчі місяці нам важливо зайняти якомога більше стратегічних висот в Сполучених Штатах. І це значно важливіше, ніж будь-які распрі всередині. Це мало би бути зараз таким собі об'єднавчим фактором, як мінімум, як перемир'я на водопої на період, поки відбудеться транзит в Сполучених Штатах і вдасться забезпечити хороші позиції для України. Якось останніми днями взагалі на нівець зійшла інформація, обговорення з наступних дій Джо Байдена. В нього все-таки ще залишається час до закінчення каденції. Він міг би, звісно, прийняти багато корисних для України рішень, але бачимо зараз від Блінкена в Європу, він зустрівся з Рютте, обговорювали, знову ж таки, я так розумію, підтримку НАТО, все таке інше. Але от питання, знову ж таки, далекобійної зброї, судячи з цього, не стоїть на порядку денному, і, судячи з усього, Джо Байден, ну, не поспішає з такими радикальними кроками. Здавалося б, він не обмежений вже нічим. Він вже не може зашкодити своїй партії, він не може потрапити під політичну нищівну критику своїх опонентів. І все одно цих жорстких прямолінійних рішень проти Росії немає. Чому, на ваш погляд, ну от власне так відбувається? Вони вже от просто втомилися, сказали, ну тепер на це на наш головний біль, хай Трамп про це думає. От власне чому? Вже повторюся до певної міри, але знаєте, збулася мрія дурника, коли раніше в нас була готовність адміністрації демократів до складних, складених, комплексних рішень, але при цьому бракувало рішучості. То зараз приходом Трампа рішучості буде хоч відбавляй. От зі складними рішеннями буде серйозна проблема. І це ж не трапилося просто так на порожньому місці. Це є частиною демократичного, перепрошую, порядку денного їх доктрини зовнішньої політики. Плоть від плоті, кров від крові, якою є Байден, який виріс всередині демократичної партії, є одним зі стовпів цього підходу. Тому це суперечить і його переконанням, і потребує кожен такий крок завжди у нього надзусилля над собою,
з тим, щоб його прийняти. Бо це так, як він вважає, що неправильно робити. І дуже багато речей, які приписують безпосередньо Салівану, згідно зі свідченнями середини Білого Дому, різних інсайдерів, все ж таки більше стосується, перш за все, рішення самого Байдена, яке просто виконує Саліван. І Саліван в цьому випадку був, скоріше, другорядною особою, якою прикривався або яка була громовідводом для рішень Байдена, назовні, принаймні, так сприймалося. І наразі Байден точно не зміниться за пару днів, по-перше. Йому треба зустрітися з Трампом для того, щоб зрозуміти, які будуть перехідні рамки, і відповідно тоді він буде вирішувати, яке поле рішучості в нього ще зараз залишається. Він дуже обережний. Друге, він знає, що він запам'ятається для американців саме цими останніми місяцями, як він передасть владу. Якщо зараз відбудеться скандальна передача влади, кризова, з відмінами рішень один одного, з постійним обміном люб'язностями, то саме цим скандальністю запам'ятається Байден. І всю свою кар'єру він йшов, явно не для цього. А якщо він рішучі кроки зробить, то безперечно Трамп буде цьому опанувати. Бо зараз Байден кульгава качка, і для Трампа на його тлі самоствердитись і зайти з високої ноти і сказати, а я би робив би інакше, це точно було би вигідно. І Байден це чудово розуміє. Що ми можемо очікувати? Перш за все, я думаю, що вікно можливостей для того, щоб Байден війшов в історію саме по питанню російсько-української війни, воно зачинилося. А Байден не встиг в нього залізти, не встиг в нього стрибнути, бо вони самі витягували всі можливі рішучі кроки, грали занадто довго, а тут час гри закінчився передчасно. І, відповідно, вікно схлопнулось. Але він може дати зараз дозвіл європейцям на те, щоб такі удари дозволились європейським озброєнням Україні. Тобто не заперечувати про такого дозвілу з боку Франції, Британії, потенційно інших партнерів. І тоді Трампу нічого відповісти на це, а Байден може або слідом за цим сказати, що ми також даємо дозвіл, або навіть просто промовчати. Бо якщо він дасть такий дозвіл, то тоді що Трамп скаже? Європа допомагає менше, ніж Сполучені Штати? Ні. Європа першу дала цей дозвіл. Байден ескалює ситуацію або саботує підходи Трампа? Ні. Це європейці зробили. А дозвіл європейцям зрозуміло, що Байден не має вийти і сказати «я дозволив». Про нього росіяни дізнаються на полі битви. А такий дозвіл буде передаватися човниковою дипломатією, неформально, і буде це рішення прийнято закритими дверима і донесене вирогідно цими партнерами до української сторони. І тут же вони вирішуватимуть, чи говорити про це публічно, умовно, Макрон вийде і скаже, ми вирішили зі Стармерами, даємо дозвіл. Або, щоб росіяни про це дізналися, а потім Макрон вийде і скаже, так, дозвіл було дано. Я думаю, що оце реалістичне на сьогоднішній день рішення, яке може прийняти Байден. Багато ми говоримо про зовнішню підтримку і, власне, в ключі сталості України, її спроможності оборонятися, але багато до цього апелюємо, але от забуваємо про внутрішні ресурси, внутрішні резерви, внутрішнє бажання взагалі опиратися. Таке враження, що ми віддаємо багато рішень, пов'язаних з нами, вирішувати не нам, а от великим гравцям. Мовляв, є от дорослі в цій кімнаті, от вони хай не розберуться, а ми вже зробимо як можемо. Наскільки це взагалі правильний підхід в цій ситуації, якщо ми самі внутрішньо не посилюємося? Якщо ми можемо констатувати, що розбалансованість по частині нашої влади, системи вертикалі управління шкодить країні. І ми не бачимо бажання навіть рухатися в бік консолідації, в бік посилення, в бік нарощування власних потуг і спроможностей. Це от страх перед чим? Чому ми нехтуємо тими можливостями, які, знову ж таки, у нас є? Ми вимушені враховувати контекст. Хоча в цій війні ми і побачили, що дорослі також помиляються, виявляється. І ми зараз проходимо якраз цей період власного становлення, підлітково можна назвати, коли ми бачимо, що ті, на кого рівнялися, виявляються не настільки вже і безгрішні, не настільки ідеальні, як нам здавалося, і, власне, на сонці також плями є. І тому для нас це також дорослішання і зняття рожевих окулярів. Ми стаємо менш інфантильними, менш романтичними, можливо, в цій війні, хоча і зберігаємо все одно більшу, скажімо, останнім романтиком Європи залишаємо, зберігаємо більше романтичності, ніж у будь-кого іншого. З іншого боку, ми
не можемо ж повністю проігнорувати той контекст, в якому вони живуть. Що роблять ці дорослі по кімнаті? Вони проявляють себе як діти, і вони носяться з одного кута в інший, вони не знають, чим робити. Вони часто просто заклякають перед обличчям загрози. Європа зараз знаходиться в ситуації, у мене була не так давно зустріч з спілкування з певними міжнародними експертами, і мене запитали, а що от очікують? Я для себе сформулював, я їм сказав, що ви знаєте, якщо Путін не зміг налякати Європу, можливо, це вдасться зробити Трампу. Бо зараз якраз перед обличчям страхів з Трампом Європі приходиться прокидатися і починати робити роботу над помилками, забути домашнє завдання і намагатися нарешті вирішувати ті проблеми, які пробували ігнорувати довгий час, робити вигляд, що їх не існує. Це до певної міри іспит на спроможність для Європи. І тут, щоб поєднати тему Байдена і Європи, то для України, я б сказав, би декілька речей зараз важливі. Перше, це півтора партійна підтримка, про яку ми з вами говорили. Друге, це вибудування комунікації з командою Трампа. Третє, зараз європейцями і Байденом збудувати для України подушку безпеки. Бо шантаж, який би він не був, він дієвий тільки тоді, коли ви можете чимось шантажувати, що критично необхідно тут і зараз. Якщо у вас довге часове плече шантажу, ви зараз щось перекриєте, вентиль, а наслідки цього відчуються через півроку, через рік, то тоді він втрачає сенс. Тоді є гострота менша. І от Україні важливо з Трампом завжди мати незгораємий запас ресурсу фінансового, воєнного. Не з тим, щоб його вистачило для перемоги, не з тим, щоб його вистачило до кінця війни, але з тим, щоб хоча б 6-12 місяців ми могли протриматись за будь-яких найгірших сценаріїв. Таким чином, ці найгірші сценарії будуть мінімізовані, їх вірогідність буде нижчою. І спокуса Трампа давити на Україну нижчу, бо Трамп в класичному політологічному визначенні він хижак політичний, він відчуває запах крові, він буде давити там, де йому легше продавити. І за рахунок того, за рахунок кого йому легше це буде зробити. І нам потрібно працювати над тим, щоб не за рахунок України Трамп намагався це робити. Щоб це було боляче. Неможливо давити на Україну ефективно, щоб у Сполучених Штатах це було боляче, щоб через океан було боляче, щоб було очевидно, що від цього буде вигравати Китай від таких кроків, а Трамп буде виглядати слабаком. Все це потрібно робити. Для України Трамп – це великі загрози і великі шанси. Тому треба працювати над тим, щоб не допустити загроз, і працювати над тим, щоб ми могли скористатися шансами. Це не час довгих стратегій, це не час поміркованих, усереднених рішень. Тут весь час ми буде цей маятник ходити від однієї крайнощі в іншу. Тобто зараз у нас теж є певне вікно можливостей не тільки з Трампом, а й з Європою, ну, зважаючи на обставини, на той, скажімо, шок і страх, який вона отримала від приходу його до влади, що нарешті Європа почне, ну, принаймні, проявляти лідерські позиції і лідерство взагалі в власному регіоні, не сподіваючись на когось. А хто тоді в Європі може стати тим лідером, який потягне за собою всіх? Німеччина зараз в кризі, парламентська рецесія економічна, Британія, ну, ситуація у Кіра Стармера теж політично-економічно не дуже добре, змушені піднімати податки, опозиція там досить добряче його кусає. Макрон, хто ще? Макрон і північноєвропейські країни, частина Східної Центральної Європи. Але якщо ми говоримо так про перші ряди, то це Франція, і це скандинавська п'ятірка плюс балтійська трійка. Це ті країни, які можуть бути фактично штовхачами цього процесу. Звісно, Британія, не дивлячись на кволість дійсно в зовнішній політиці Стармера, його підвищену обережність, вона викликає напруження і всередині британського істеблішменту вже. Але, тим не менш, Британію я би не викреслював без коаліції рішучих. А там ще Чехія, там ще є ті, хто також з різних куточків Європи доєднується до цього. І важливо, щоб Європа виходила з суб'єктною позицією як по підтримці України по-серйозному, зробила ставку і те, чого уникали довгий час, фактично прив'язала своє майбутнє до питання України, нашої
позиції і нашої долі в російсько-української війни. І виходили з цим на міжнародну арену. Борель не просто так зараз їздив в Південну Корею, наприклад. А потім в Київ. Європа має шукати зараз точки перетину з Японією, з Південною Кореєю, з іншими регіонами по світу, для того, щоб формувати ці більші коаліції. Погані хлопці вже давно координуються. Іран, Північна Корея, Росія. Важливо, щоб зараз і хороші хлопці, і дівчата, Україна, Ізраїль, Південна Корея з різних куточків почали координуватися по горизонталі. Без узирання на Сполучені Штати, як тих, хто має задавати це лідерство. Безперечно, Сполучені Штати залишатимуться як серйозний фактор, і ігнорувати їх неможливо. Але очікувати того, що Сполучені Штати будуть задавати лідерство в такій коаліції, ми вже бачимо, що цього не було і, скоріш за все, не буде. Треба координуватися і по горизонталі. Це завдання Європи. Коли говорять, що Європа не може замінити Сполучені Штати по об'єму допомоги Україні воєнної, безперечно. Європа просто не виробляє стільки озброєння, в неї немає. Але є Південна Корея, яка виробляє, є Індія, яка виробляє. У Європи є гроші, у Європи є політичні, геополітичні впливи. Європа може якісно змінити ситуацію. Наприклад, ті ж F-16 в Європі ще є. І їх можна надати значно більше для України. І більш того, зняти заборону на контрактування Україною ветеранів, відставників авіації західних армій. Як пілотів, так і технічний персонал. Це дозволило б Україні одразу отримати значно більшу кількість літаків, ніж якщо це будуть підготовлені українські пілоти. Ну, зрештою, північнокорейські війська вже в Росії воюють. Іноземний легіон вже в Україні є. Але він може комплектуватися і більш специфічними спеціалістами, абсолютно відкрито. Україна може їх контрактувати, якщо буде дозвіл від цих держав. Це Європа може зробити сама. І точно якусь кількість такого персоналу можна буде законтрактувати виключно в Європі. Тих, хто з задоволенням поїде в Україну літати на F-16. І надати ракети для F-16-х. Європа може. Вони є. І є в Європі виробництво ракетне. Бельгійська компанія, яка, зокрема, виробляє. Тобто, можна знайти не відповідники кількісні і однакові, а можна знайти якісні, асиметричні відповіді на зменшення підтримки від Сполучених Штатів. Це не перекриє повністю, але це може дати значний ефект і точно забезпечити для нас певну точку незгоряння і не допустити найгірших сценаріїв. Ще залишається у нас буквально 2 хвилини, але ще хотів поставити вам питання, пов'язане з виборами. The Economist написала оцю статтю останню, там де нібито стверджують про те, що ми до 20 січня 25-го року повинні там ледь не зупинити війну, а на 25 травня наступного року призначити парламентські чи взагалі президентські вибори. Вже було спростування від Офісу Президента, мовляв, це повна маячня, але знову ж таки, от чому з'являються, на ваш погляд, саме такі статті в такому ракурсі і з такою тональністю? Тому що зараз всі намагаються спробувати з тих кубиків, які розкидані навколо Трампа, зібрати слово щастя для всіх. І відповідно таких сценаріїв, планів буде дуже-дуже багато. Бо зараз всі прощупують, намагаються розширити поле маневру, на що відгукнуться, на що ні. Коли пишуться подібні статті, вони не пишуться для того, щоб когось поінформувати. Вони пишуться, щоб на когось вплинути. Тому завжди потрібно їх читати широкому загалу з розумінням того, що це інструмент. І намагатися реконструювати для себе, хто їх пише, хто зливає таку інформацію, чому саме зараз і на кого або на що хочуть таким чином вплинути. По факту зараз вигідна ця ситуація тільки Росії. Росії і частині західних партнерів, які намагаються зараз нащупати для себе порядок денний спілкування з Трампом. І просто грають в морській бій, повз-повз потрапили, потопили. І оцей морський бій відбувається зараз подібними статтями, на які або реагують, або не реагують. Вони засилаються і, відповідно, їх доносять на стіл або не доносять. Це але, ще буде тривати, як мінімум місяці. Пане Олеже, даруйте, але минулого тижня була заява Корнієнка, віце-спікера, про те, що от ми готові, хочемо закінчення війни, Дональд Трамп нам може цьому допомогти, і ми йдемо далі на парламентські вибори. Ви думаєте, в Україні в цю гру не грають? Від влади, якщо подивитися заяви, то є декілька суперечливих заяв, які одна одній протирічать раз. Два є ж зливи інформаційні статті. До виборів, очевидно, готуються. Але я думаю, що це сценарій Б, а не сценарій А. І зараз, скоріше, це елемент блефу і готовності на випадок, якщо що. А
але це точно не ключовий мейнстрімний головний план. Олеже, дуже дякую вам за велику змістовну бесіду. Олег Саакян був з нами, політолог, керівник платформи «Єдиний центр», координаційний центр.